Рік, що минає для програми «Шукаю батьків», був п'ятим, ювілейним і вдалим. 20 героїв нашої програми знайшли родини, де вони зростатимуть у любові та злагоді. А ще цей рік подарував нам чарівний талісман – ведмедика Михайлика. Він буде допомагати дітлахам у пошуках справжніх батьків. В наступному ж році я бажаю всім здоров'я і щастя, добра і миру. Щоб в родині панувала радість, а в домі – тепло і затишок. Щоб всі батьки були завжди поруч з дітьми, а діти ніколи не залишалися без любові та підтримки дорослих.